Закарпатка Надія Дьолох виборола золото у командній грі чемпіоната світу із фехтування на візках, що відбувся цього року в Римі. Переможниця вже на батьківщині, зустрічали її на вокзалі із квітами друзі та представники інваспорту, які всі разом приклали чимало зусиль для досягнення такого високого результату. Сама чемпіонка світу рада бути вдома та ділиться емоціями від змагань. Ми привезли до Ужгорода золоту медаль. Я стала чемпіонкою світу. Сама в це не вірю, тому що було дуже важко. Дуже шалені емоції. Один день ти дуже засмучений, бо десь погано виступив. Наслідуючий день в тебе переповнюють емоції. І це дуже емоційно важко. Але підтримка тренера і команди якби дуже допомагають. Наразі фехтувальниця планує відпочити, однак вже зовсім скоро Надія приступить до інтенсивного тренування, адже попереду відбірковий етап на параолімпійські ігри, що відбудуться у вересні 2018 року.